Востаннє змагання дитячої ліги дзюдо провели ще на початку 2020 року. Така велика перерва між турнірами викликає хвилювання у спортсменів та організаторів. Змагання проводяться серед різних вікових груп, тому ми сьогодні відновили змагання серед юнаків і дівчат 2007-2008 року народження. У нас присутні всі міста Дніпропетровської області, які культивують дзюдо, а також наші гості з Запоріжжя. На татамі поєдинок у ваговій категорії до 46 кілограмів. 12-річний Богдан Ковальов із Синельникового швидко впорався зі своїм суперником і переміг достроково. Бросай! Руками потягну! Опа! Богдан каже, збирається перемогти і у фіналі. Однак для цього доведеться провести ще 4 поєдинки. Суперник був не такий уж складний і нормально боровся. Жду слідущу схватку. Зовсім протилежна картина в іншому протистоянні у ваговій категорії до 42 кілограмів. На татамі напружена боротьба двох рівних суперників. Ніхто не хоче поступатися. У результаті суддя віддає перемогу Ігорю Мотайлу із Дніпропетровщини. Від втоми і напруги небагатослівний. Хоча того, як суперник отримав решиту на те, що він блок ставив, блокувався. Після перших поєдинків тренери підбили підсумки. В цілому рівень доволі високий, і вони показали, я так маю надію, максимум своїх можливостей. Далі, безумовно, той, хто буде добре працювати, і я думаю, що через деякий час вони вийдуть і на національну, і на міжнародну арену. П'ятий етап дитячої ліги дзюдо триватиме 2 дні. За цей час юні дзюдоїсти розіграють 23 комплекти медалей у різних вагових категоріях. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Опа Ньюс, телеканал «Відкритий».